Вашій увазі представляємо кулер-охолоджувач для вина та шампанського Silvert від Скалтуна. Вишуканий аксесуар виготовлений з посрібленої латуні. Він стане не лише функціональним барним предметом, але й цікавим декором. Кулер охолоджує напої до оптимальної температури та вражає вишуканим блиском. Завдяки універсальному дизайну виріб може використовуватись як у повсякденному житті, так і для особливих випадків. Зробіть незабутній подарунок для близької людини або працьовитого колеги, придбавши охолоджувач в інтернет-магазині «Фама».